Вже другий рік до цієї верби я приходжу, беру от оцю суху деревину для того, щоб мати що ставити в димар ціле літо. Взяв от з собою сумочку, топорик, ну і поїхали. Поїхали. Постараюся великими кусками зривати. Все всипається вниз, потім буду збирати. Ну, деякі ще йде вологи. Потім поставлю на сонечко, воно підсохне гарно. О, тут теж. О. Воно вологе трохи, бо тут зібралося, ну, вологи зібралося від дощів. Позавчора дощ падав. Хорошо. Того року два мішки набрав великих. О, красота. Цю вербу ще пам'ятаю з дитинства. Вона така була, що в неї грім попав колись, блискавка. І де я думав малишом, що я сюди буду приходити старішом. Так. Це така штука, що на пасіці обов'язково потрібна. Ну, тут мокре найбільше внизу, але це нічого страшного. Так, ну вже трошки насипав. Хорошо, зараз ще збираємо то звідти зверху. Набрав я велику таку сумку. Більше вже нема, не віз мені вже більше. Тут ще є запас. О, я ще за ним прийду пізніше. Тут мокрий такий лишився. Ну, сонечко буде, він підсохне, я ще це прийду. Все позабираю. Все, вербичка, дякую тобі.